Я йду серед тіней усіма забутих тіней тих кораблів, що потонули. Капітани давніх часів, на честь усіх королів, знов ведуть свої кораблі у пошук райських країв. З ім'ям Бога. Там уже есть.
На жаль, мені приходилося розмовляти дуже часто з хлопцями, і смерті вже були на моїх очах і на передовій. І в людини є якась така от відчуття просто. І от Андрій розмовляв останній раз, він розмовляв зовсім інакше. Ця розмова, вона дійсно звучала як прощальна просто. А через кілька днів, коли всі почали трубити про перемир'я, прийшла інформація, що він загинув. Прощається у тіні своєї дружини та її дитини. Прощається з дідом і фермером. Вийди я на руки від чудова сім'я, дружина, бізнес. От. Але на грудях у нього було татуювання після інститутського. Він там подивився в очі смерті, і він зрозумів, що більшість з нас не може зрозуміти. Немає більшої любові, ніж віддати життя за друзів своїх. І він це зробив. Я обмислі з дощами. Взагалі важко дуже щось говорити. Я впевнений, що сьогодні з моїх очей там не пророниться жодної сльози. Тому що Андрій би не хотів, щоб за ним плакав, принаймні я. Я за нього зараз спокійний. Якщо жаліти, то тільки нас всіх жаліти, щоб біля нас не буде такої людини. Я ще раз пройду життя. Якщо зараз хтось буде кричати, що його смерть даремна, що вона не потрібна, що це винні генерали. Насправді винні ми всі. Всі, хто тут сидить, хто там давав хабарі, платив, навчання професорам давав якісь кошти. Обмовляв, ну будь-яку херню робив у цьому житті. Ми по краплиночки зробили море такого бруду, в якому ми зараз всі живемо. І Андрій готовий був загинути за Україну. Він загинув за Україну як воїн. Розкрию собою рану в рані рани світу. Те, що ми робимо, мені зараз здається, ми просто продовжуємо ту справу, яку не змогли через ряд об'єктивних причин довести до кінця в свій час хлопці з УПА. Ми боремося за Україну, і я вірю, що ми виграємо цю війну.
ще третій півень не співав, і ще тебе ніхто не зрадив, і вже на те немає ради. Зараз дуже важко бути військовим. На протязі 20 років у нас вбивалася повага до армії, вбивалася повага до військових. У нас перестали вітати армію, махати її руками. Подивись, що зараз йде. Ми їдемо із гордістю, сигналимо, от наші їдуть. Тому що розуміємо, що ці люди, які нас захищають. І ми своєю присутністю надихаємо військових. Ми показуємо, що за Україну можна воювати безкоштовно, що її можна любити, що за нього можна гинути. На жаль, і треба гинути. Давай, хто так закидує машину? Викладаємо все по центру. По центру. З двох сторін по бортам стає, сідайте ви. Сьогодні впишуться за нас у цю шалену колотнечу. Загони смертників у Лалечі, і Котляревський, і Тарас. Нехай йдуть під три чорти ті, хто відсидяться у скоці. А ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти. Струнко! Слава Україні! Героям слава! Бойова група на виїзд. Два кроки вперед. Добровольчий український корпус. Твої 14 чоловік. Разом з тобою. Дякую. Рота, рівняння наліво. А ми штовхаємо. Нагрузитесь, по кабіні два рази стукаєте і від'їжджаєте до першого корпусу. Біля першого корпусу? Перший корпус, там командир групи, він добирає ще сухпай. Вертатись живим! Так є! Наказ зрозуміли? Так є! Не знаю, як у інших підрозділах, але у нас немає ні статусу учасників, немає ні пільг, немає зарплат, немає нічого. Але попасти в зону бойових дій, в зону бойової відповідальності – це винагорода. Винагорода. Як би це сумнівно і дико не звучало. Алло, Валерко. Ми вже готові. По морю, по млинних валах. Пливем на щавистих, щавистих зміях. Команди зайняли позицію. Знаєш, в Карловці ми зупиняємося. Третя машина запуск. За нами буйні вітер віє. Різна, різна, різна Валькірія. Ей, хлопці, молодці, меч гострий в руці. Привернем цю землю, привернем краї. Страху ми не знаємо. Для перемоги дуже важлива повна духовна єдність фронту і тилу. Для тила найважливіше – це усвідомити те, що там іде війна. Не АТО, ні нічого інше, це саме війна, національна визвольна війна, від якої залежить майбутнє нашої країни, нашого народу, кожного буквально, який мешкає тут на цій землі. Така вершина нашої військової боротьби – це аеропорт і підступи до нього, а саме селище Піски. От його там називають по старинці Піски, я постійно воюю, що це Піски. Нам треба розуміти, що це наші Піски, а не їхні Піски. Це наша земля споконвічна, і як зараз ці всі зайди говорять, це ви прийшли на нашу землю. Ну, це традиційно. Це з таким самим успіхом колорадський жук
може казати, блін, господарю городу, що це ти прийшов на мою землю, де я пожираю картоплю. Хоча вони не сажають картоплю, вони її жируть. От ментальність шкідника. Дивись, що робиться. Дмитро, буде треба шукати. Ну, де ми зараз, ви можете зайнтересувати, де ми зараз доходимо? Зала Олександр. Що плани коту під хвіст полетіли до того, що гнати туди нас завіз. Візьми GPS, подивись, на той сюди ми зараз знаходимося. 0,2 кілометрів. Взагалі, хрен зна куди. Нам потрібно вас. 10 буків видати, блядь, відразу по прибуті на базу. Звичайно, використовуємо, наприклад, беремо частково паличну дисципліну, так, коли людині не доходить вже ніякими іншими речами, то перестроємо, він може бути покараний, там нас називають обукатерапія, так, там пару палок по задниці дадуть, ну і воно, як правило, доходить. Завжди, коли командирів чую, кажу, покарати ви бійців можете. Ви маєте право, згідно наших статутних норм, там і все іншого, але принижувати ні в якому разі. От ніколи не перейти у цей от поріг приниження і покарання. Оце дуже важливо. Якщо командир втримує цю річ, ну тоді воно знов-таки ж на боєздатність підрозділа дуже добре впливає. От зараз можна сказати, що це статус Запорозької Січі. На певних етапах вона так само не підпорядковувалась ні Речі Посполітій, там, ні Московському царству, нікому іншому. Радянська граната, РГД-5. Петелька, яка самозатягується. Збільшую її. Просаджую шпульку. Затягну. А що таке зараз правий сектор? Чесно кажучи, мені здається, що це організація, яка формується, я не знаю, як вона буде в майбутньому називатися. Я не знаю, які вона функції буде виконувати, але завдяки цій війні правий сектор вже стає з факта ще й фактором. Тому що ми вже зараз певний фактор і в подіях, і в війні, і в політиці. Знайшли все ж таки. Комбота. Ну ось, цього разу не обстрілювали. Те, що зараз відбувається, це нарешті Дмитро знайшов своє місце. Ну, якщо говорити просто, от він воїн. Здорово, мужик. Привіт. Для нього ця ноша, яка зараз є, вона дуже важка. Вона дуже важка, але ну, Господь ніколи не дає нам нести хрест, який ми не можемо винести. Раз він йому дав цей хрест лідера, керівника, що саме цікаво, що він ніколи і не рвався на цього лідера, так само на Майдані він не виривався ні на сцену, нікуди. До критичного моменту, коли цього не можна було сказати. Давай. Так, пацьки, є пропозиція. Отак можемо інтерв'юватися. Можливо, в підвал краще прийти? Ні, давай тут прямо під ПТРом можемо якщо говорити. Якщо вона зараз з боку ляже, отут біля тебе. Так ти знаєш, який кадр буде? Так, да, тільки посмертний, блін, єдина проблема. Іде? Звідти лягають міни. Вони по танчику кладуть. Ненавиджу акацію. Був два дні вдома, то займався тим, що різав акацію. Це сепаратистське дерево, до речі. Воно приперлося до нас в країну і росте тепер кругом. І от 200 років назад, по-моєму, не було б. Полетіло два снаряди, приблизно 2 години.
Добре, щоб у нас не попало. Три години мінометний обстріл був. Клали по повній. Все, хлопці, все, далі не йдіть, бо там снайпера працюють. Позиції ось вони. Звідси метрів 700 до Донецька. Ми в нього входили, перші, хто входив, то правий сектор в Донецьк. Практично кругова оборона зайнята. В міські бої, якщо війти, то треба потужні сили мати. Бо в оборону в місті легше тримати, ніж наступати. Буде команда, звичайно, війде. Чого ж не війти? Дмитро завжди говорив, що в нас буде війна з Москвою, завжди говорив, що війна буде з Росією. Я би мав великий гріх, якщо б я не сказав, що навіть настав період, роки 4 назад, чи 5, ну, до Януковича, коли я вже подумав, блін, та він вже задовбав, та вже не буде тої війни, ніфіга, блін, і скільки можна говорити одне і те саме. Ну, але, на жаль, і Дмитро виявився правий, що Україна ніколи не буде мати спокою, не буде мати нормальне життя, доки буде існувати Російська імперія. Хлібчик є? І хліба треба. Вирішив, є. Ну, а я питав, хто ковбаси купує? Тобі по цьому купує. А, тільки тут є? Великим заохоченням є, власне, те, коли люди їдуть на передову. А тут є передова ще більш передовіша, ніж сама передова. У даному випадку Донецький аеропорт. Тобто місце, де стріляють 24 години на добу. Місце, де можна проявити всі свої найкращі якісь внутрішні речі, які кожна людина, кожен боєць має, за дуже стислий термін часу. Тобто стати героєм. Валерою, ми
вже більше 20 років знайомі. У мене був першим заступником головного командира Тридуба ще в 90-х. Тому у нас життєвий шлях дуже сильно пов'язаний з ним. Ну, це ті люди, той кістяк, власне, яким я довіряю, мабуть, найбільше, на яких я спираюсь. Це талантіще ж. Я там заслужений тренер України і так далі. Танк я би не поліз. Танк це для сміливих. Знаєш, швиденько, здорово. Це людина, яка приречена бути на командних посадах різноманітних, бо, кажу, він талант, і людина, яка в цій державі ще послужить неабияк, в тому я переконаний. Це дуже Гатило. Немає. Доброго дня і вам. Це кучерява борода, я думаю, ти нормальний, а ти кучерявий. Ну такий же самий, як і ви. Для мене правий сектор, це, мабуть, зараз в контексті людей, це вся Україна. Такі якісь, мабуть, генетичні проби з усієї України, бо як не парадоксально, вони з усіх міст. Існує міф, що тут тільки Західна Україна. Ну, у тебе є такий сироп від бронхів? Сироп від бронхів. Я народився в Донецькій області, а в Луганській області живу після того, як вивчився. Від тіля є, від тіля є. По-моєму, зараз у нас в підрозділі 60 на 40, 60 – це центральна східна Україна, а 40% – західна. Наш побратим Гато, який з Луганщини, він пояснив, чого він прийшов на війну, що йому постійно було стидно дивитися, включати телевізор і дивитися, як хлопці з Західної України приїжджають боротися за його землю, за його територію, за його область, за його батьківщину, малу батьківщину. І він просто не витримав, він не зміг. У мене хлопців знайомо багато серед сепарів. До війни ще дружили, все було. Де як у громадянську війну. Де брат на брата, син на отца. Ну. Так, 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 дві друже. У мене один прапрадід воював за білих, Альпінєс. У казаків, а його де друг дитинства воював у красних. І коли цей білий, мій прапрадід, попав у плен до красних, оцей його друг дєтства, він йому прибив гвоздями погони до плеч, тоді розстріляв. Друг дєтства. Хеві метал, ми побідім. Є побратим з Росії, з Санкт-Петербурга, який для нас взагалі феномен. Ну, я тут сам 8 років живу, так життя сложилося. У мене сім'я тут, діти. Я вважаю, за то місце, де живеш, потрібно воювати. Ворожитися і йти воювати з кацапами. Все, кто сюда суются, это кацапы, а не русские. Я себя кацапами считаю себя русским. А отличие от русского, кацапом, я считал всегда русского солдата-освободителя, а не захватчиком. Славянин и славянина, это не русские, это кацапы, это рабы системы едут сюда. І він для мене росіянин. Нормальний росіянин, який не є зазумбований, який не є заангажований, який розуміє, чому він тут, може аргументовано пояснити, чому він тут. Пропаганда ж теж діяла, коли я жив в Росії, пропаганда діяла на мене. Також я теж думав, що Чечня, це неправильно, що ногтяні не праві. За Грузію, теж думав, що грузини не праві. А тепер з другої сторони смотрю і розумію, що на самом деле все не совершенно не так. Це наш русский побратим. Покажи емблему. А, во. Во. Так, гол, все, погнали. Куда? Пішли. Я дуже-дуже швидко. Поки наше державне керівництво розбирається, придумує там якісь відмазки, ніяк не може назвати війну війною. Ми взяли в руки зброю, робимо те, що повинен зробити кожен нормальний чоловік. Тут у мене була саме крута пригода. Я забився в броніку, застряг в бліндаж. Та в мене тут перший мій мінометний в житті обстріл був, знаєш. Ми всі чудово розуміємо, що якщо ми не будемо тут, вони будуть там у нас. І військові вже давно би відійшли звідсіля, тому що офіційно тут армії немає. Їм бракує людського ресурсу, і ми той людський ресурс забезпечуємо.
там живем по перекупу. І у них там пулеметна точка. Це наша підтримка, як би сказується, 150 чоловік, які усвідомлено приїхали сюди, які не бухають, які дисципліновані, які готові стояти до кінця. Людина до вас лізе, кажу. Не почуй. До вас лізе людина, це наша людина. Трьох. Тут є, звісно, крутіший варіант. Типа Тарзана. У цих сходах, блін. Ну. Ми відбили цю вишку, тобто обстріли, ми відбрали позиції. І зараз ми тут і вдень, і вночі весь час тримаємо, не даємо нікому сюди залізти. Тобто ситуація проста. Зараз ця вишка наша, відповідно, наша спина захищена. Угу. От. Але вони зараз вечором, знову, вдень важко підійти, вони вечором починають підповзати. Вся робота успішна завдяки тепловізорам. Хлопці, там є тепловізор у вас чи немає? Є на небі? Тепловік? Тепловік, де? Да. Вони якраз зараз дивляться, звідки раз стріляють вороги, вичисляють ворожі точки, передають координати. Оці постріли, які ми чуємо, вони якраз координуються хлопцями. Все, пішов. Давай, коротше, удачі. Нас ждуть. Давай винтовку. Винтовка. Сам вначале не побачил, что ты снимаешь, я бы, может быть, и сделал бы вид, что мне не тяжело. Я хлопцы, как вы сюда заладить? Ну, мне тяжело, было тяжело. Я сразу вспомнил эту сам Мишкину песню, блин, еще. Если б Мишки были пчелом, то ни за что и ни почем. Залезай сюда. Вот, смотри, ой, заланка. Вот смотри, ориентируйся, вот смотри, башня куда? Вправо, да? Пошло. Бачим там черные такие вежи. Короче, угол вот этой зеленки, вот там на углу свалка. Вот эта зеленка показывает на 3 часа. Ага, 3 часа. Вот эта вышка телевизионная, это пол четвертого уже, 3-3. Вот это башня. Самое главное, чтобы навесиком по нам не попали. Да. Так, так, это наши. Все на этой войне абсурдно и глупо, честно говоря. Тому що сидіти в БТРах, які або не їдуть, або їхати в БТРах, які не стріляють, це теж. Тут все не дай Бог, чесно кажучи. Ну, тобто ми воюємо, не дай Бог. Бачите, аеропорт має подвійне значення, як на мене. Чисто військово, це плацдарм, це ж практично Донецьк. Так? І звідти при необхідності можна почати певні наступальні дії. Наскільки я пам'ятаю, там хвилин, мабуть, 15 їзди до центру міста від аеропорта. По-друге, аеропорт дав нам можливість віддати за Іловайськ, так би мовити. Нам вдалося перемолоти тут великі сили противника. І російських регулярних військ, і бандформувань цих. І тут теж є певний успіх. Ну, але найголовніше, що аеропорт вже став символом української звитяги, українського духу, військового духу. І зараз будь-які переговори там про здачу і так далі, я би карав би за такі переговори по повній програмі. Не можна того робити. Иди сюда быстрее. Четыре человека ваши. Быстро оборудуйте позицию. Короче, БК, вот это все. Назад, тачку переворачиваете. С той стороны тачки наносите какую-нибудь
Ой, крепкий мусор. Да. Дополнительная броня. Как быстро оборудовали позицию, быстро отсюда убирают эту. Продовольствие и БК. Туда просто дальше. Стало, что тут проход. Тут да, лишаем да, проход. Да, на, да. На одного человека. А здесь, прикинь, и пошел. Не, тут ховаетесь, полностью цей відкритий сектор, понятно? Только маскируйте, маскируйте как можно лучше. Не бронируйте меня. Сейчас я еще не... Перевертаем, понятно? Зараз наші хлопці в аеропорту, зараз мій побратим, з яким я, чесно кажучи, познайомився не так давно, і я не знаю, чи я би знайшов з цим хлопцем спільну мову колись, а зараз це людина, яка для мене як брат. Це з манерою спілкування, яка мене там дратує. Я йому навіть псевдо дав таке, що зараз воно до нього так прикріпилося, мабуть, на все життя, богема. Тут прохід, отакий от узкий, тільки на одного чоловіка лишається. Лево, бегом! Стоимо! Все стоять! Все стоять! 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 Шухер! А ты у доктора был? Угу. У доктора был? Дровосеки, древаные, нахуй. Дровосеки! Як Янукович шапки тирило, одна осталась в пісках. Ну, чуть-чуть знімаю, але не зразу. Ну, то я по, значить, не знаю, що там.
Кто ты, что судишь другого? А я не сужу другого. Ты принимаешь решение, святый, не святый, как у вас принято там. Ты святый, ты не святый, там святый. Бог принимает решение. Зараз Путин уже в ранг святого вносит. Розумієш? Хто це робить? Значить, я так зрозумів, що Бог для тебе не указ. Якщо Бог каже, що я визнав цю жінку і достойною народити, то аж дивись. Якщо... Це ти так думаєш, що ти хтось щось... То, що... Жінки, де знаєш, що він визнав. То, що вона народила... То, що вона народила його сина... Написано, там непорочна, там стояла... Да. На це воля Божа. Чекай. Значить, Бог так вирішив, що... Ти знаєш життя і після того? Вони... Ну, його... Блядь. Разворот, ты знаешь? Да, я знаю. Прямо через мист. Мист простреливается. Я спробую десантить парковку за. Вей. Да не, не, зато жут бегом. Та что она собиралась? Можно, можно, сюда. Да. Бутерфанов. Нормально себе почувати? Так. Здаємо. Пострибник. Нести. Я понял. Все. Ціла ця пов'язка є. Ми не знаємо. Він прийшов, він там живе. Там возле бані. На Леніна, возле сауни. А прибіжав за допомогою. Ми не бачили, що там случилось. Цивільну машину хтось визвав? Хто має зв'язок з другим пораненим? Так, в сторону, попустіть медицину. Забирай собаку. Шукай, має бути. Мангін. Давай. Вот, вот здесь, вот здесь, вот, вот здесь. Я понял. Все нормально, не болюче. Оп, прям тут все серйозно. Тетера не бачу. Зараз. Перепитуйте ще раз, де машина і скільки часу? Тут все на хвилини грає. Бігом. Зараз побігу. Це наші хвилини, так? Ось так от. Пішли на обуфіни. Ось тут, осколки. Ось міна, бачите, що виробили. Я розумію, вас ви переживаєте, але нічого не лізьте, тому що я це все сам зроблю. Зараз обріжу, вас можу. Я зв'язався з операцією, сказали з правого сектора привезти їх туди, є машина, яка одне зе. Все, я зрозумів. Добре, зараз... Не помню? У вас не було кликів ніколи, так? Ні. Окей. Добре, може бути, що просто. Давай. Давай. Пацани, поможіть донести. Все, бігом. Скільки часу вести в лікарню? Пакет зараз заберіть. Та все нормально буде без денег. Все буде нормально. Ми вас привеземо, не вовчи. Понесли, бігом. Так, поправляй матрас. Боже, Чатяни! Ну, рвануло, ми там підпрыгнули в коридорі. Пахнуло здорово. Я смотрю, пыль пошла, і от это ми пішли смотреть, коли це ребята. Як не глупо звучить, але, блін, реально добровольці. Медики, які тут працюють, вони, чесно кажучи, як на мене, от вони герої. Це є героїзм, тому що і найбільше машини обстрілюють їхні. І те, що вони роблять, по суті, ну, щойно відвезли двох поранених місцевих жителів. Це ваш батько чи хто це? Папа був з рукою лівою, це дід Сережа. А, це що ми його першими, так? Так, з татом все буде нормально. Коротше, з обома буде все нормально. Дуже дякую. По професії я стоматолог. Страх є в кожного, він наш друг, в принципі. У кого немає страху, в того немає найкращого друга, який би ним покерував для того, щоб вижити чи зробити своє діло добре і якісно і вберегти себе. Ти весь в крові донецьких людей. Гумор специфічний тут, звичайно. Третя форма. Так, ти знаєш, це не гріх мати кров людей, яких ти спасаєш на собі. Тут теж. Ну, поки приємно. Теж забрали. Ну там важкі були. Обоє важкі, так. Все, короче, хороший. Так, артиллерия, схватили по снарядику, пойдем к той пушечке опять.
на Майдані. З брухівки починалось, так. Такі вже дійшли до пушок. Коротше, висотку ми візьмемо все одно. Тільки час от приїде ще 30 чоловік сюди додому. Ми там закріпляємося. З корабля на це людина, яка воює. Це людина, яка без пафосу, без нічого, просто робить свою роботу. Він на цьому постійно наголошує. Один і другий. Вибирай любой роботу. Де зверху? Вон на висоті, зараз наводяться на висоту, все видно. Я понял. Роботи. Дві висотки згорівши там. Все, навел? Скажімо так, я не комнатний комбат, да? Там, я взагалі не люблю хлопців самих відправляти кудись в бій, тому що не люблю, коли я не контролюю ситуацію. Чорний молодчинка, він не скажу, що не боїться смерті. Він доволі виважений. Хоч часто йде мінний обстріл, він там не заляже, дивиться, щоб бійці всі залягли і так далі. От відвага, але це таки помножена на здоровий глузд. Обстріл! Как раз ложится туда на 2,2, на дальний блиндаж. Хоча самоучка. Самоучка хоч фору дасть будь-якому з комбатів Збройних сил України, даю гарантію. Постріл! Бля. Не лады, не лады, ни хера. Візьми нормальну вилку, де ви цим днем йшли? О, а я знаю, для чого це. Це буде фейерверк. Хороша мінка, але вона не розорвавшася. Ох, тяжко. І крутиться. Починаємо! Хто гарне панінор, так кохати вміє, хто разом з колегою парацвай, для кого сонце в небі і світе і гріє. А то тепер приходимо і отаком землю. Луп і виходить фугас. Юристі. Таким от макаром. А скрути детонатор сталою і пахне. Гараз, бідно. О, діло. Я тримаю, давай, тримай нижній. О, пішло. Так, ми наскоса обрізаємо для того, щоб легше було в землю запхати. Запихаємо землю, замість штатного взривателя ставимо радіокерований. І сидить чоловік на пульті, і по секторам дивиться. Львівські бандяри, ціла наша родина. Яблуко від яблоні впало недалеко. Татуню з мамунями стільки ліжок розвалили. Ми на Божий світ, нас принесли лекатом. Ми, хлопці з Бандерштату. В откровении что написано? Коленька. Якщо ти щось віднімеш чи добавиш, то будеш проклятий. Коленька. Так написано. А я нічого не віднімаю і нічого не додаю. Ну ти читаєш, там, як там написано, нельзя сквернословить. Ну не написано, що матюки та сквернослов'я. Але ти рішаєш, що по нашим традиціям сквернословить нельзя. Так? Я считаю... Даже я докажу, ти ж ти не перебував. Але ти вважаєш, що по нашим традиціям сквернословить нельзя. І ти не матюкаєшся, хоча в Біблії про матюки нічого не написано. Тим, що я не матюкаюся, я нічого не додаю і не віднімаю. Ага. Вона не прийшла, вона нічого вона не пообіцяла. Я її вже виховую. Вона нічого не пообіцяла. Якщо били мінометкою, могли попасти просто в неї. Це що дерев'яне, блін. І вони стріляють, де не раз ці падючі по нам.
Уже сил нет. Страшне творилось. Лупили просто по нас. Просто по нас, от конкретно, по хатам, по огородам і по нам. Єлі вспіли, я не знаю, як ми в підвал вскочили. Прямо криша, як решето. Люди, які залишились нормальні, то приходять до нас по харчі, солдатів беруть. Ми їм часто заносимо тушонку, хліб. Он йде один із них. Це цивільний дідушка. Ми не ЛНР, не ДНР, ми взагалі ото як остров затіряний. Ми лінія фронта. Ми лінія фронта, і ніхто нічого нам не буде робити. Я тут родилась, я тут виросла, я в школу тут ходила. У мене батьки тут, муж похоронен тут, його батьки похоронені. Куди я уїду? Ну, куди мені їхати? І без грошей при тому. Кому ми потрібні без грошей? Та сідай вже швидко. З тобою. На приїзд пересядемо тоді. Де ранені? Вони визвали вогонь на себе, артилерію. Якщо вони взяли вогонь на себе, хто ж їх повезе? Задихнувся та позавчора, поняв. Скільки погиб? 200-х не вивозили. На ножниці там. Що ти, пулеметчик, живий? Ні. Кого? У нос стоїть. Почався бій оце на першому поверсі. Моторола був. Це Моторола, група Моторола напала. Давай. Ми їх, ми навіть з них не розрізнили між своїми. Губами. Губи протри. Протри губи. Губи в крові. Давай, витирай, витирай, розмочуй, розмочуй губи, розмочуй. Знайшли групу, яка не ідентифікувалася, але ми поки з'ясовували по рації, хто вони є, так вони почали кидати гранати. Стоїть грузова машина. Зліва однеї сидить, там мішки наложені. Вони йдуть, блядь, тапку. Можна на поліцію ПК собі поставлю? Давай, ставь. Що у вас? Мойсей. Алло, Мойсей. Мойсей. Блядь. Капець, то гудок іде, а це, блядь, зв'язок відсутній. Сока із коридора. Почали стріляти. Ми почали стрілятися, поки все нормально. Ну потім з цієї сторони, де я був, один із наших кинув F1, ну не попав, на стінку попав. Влетіло. Взорвалась, почався пожар. А з другої сторони виходу загрівся боєкомплект. Ми оказались закриті. І потихоньку почали задихати. Один за другим. Ну, так ми і задихались там. Отстрілювалися і задихались. Старіна! Наші танки, блядь. Техніку колесну на отход і вогонь на себе, всю артилерію.
смысле, что 79-ка выйдет из аэропорта, ты думаешь? Да все выйдут. Там же еще 93-й. Там 93-й. Там 79-й. Еще и правый сектор есть. Да. А смысл там, им сидеть, если они уже вплотно подошли? Уже огонь на себя. Ну, это, наверное, тогда тут подойдет вплотно. Да? А то и туда надо выходить. Тогда что мы будем идти аж до дома? Ну, выходить там. Идемо додому, мені додому недалеко. Я за Карпатами не сховаю. Стоять, держать, я сказав! Де наші танкісти? Де ти танки? Де ти танки? Що? Де ти танки? Аля? Так. Пацана. О, сука, тварь, бля. Убью його, гадя. Пацани, ми якраз валяли аеропорт. Побудуємо ще. От я приїхав на другий день, мені дали калаш. Гриша сказав, це моя Люся. Ось тобі. То я отримав на другий день зброю. Чому солдати називають свою зброєю ім'ям своїх дівчат? Тому що безвідказний і в будь-яких положеннях. Маша, Машенька. У тебе як? Автомат Юлечка. А в тебе як? А в мене дворняга безотказний, не боліє. І все время гавкає. Людей навіть не знаєш, але це вже команда. Ти вже... Ми всі пов'язані, щоб берегти один одного, прикривати і працювати. Що, ще раз? Кажу, ти ще раз ушвалиш, що? Та давай. Готовий? Так. Сука! Бачиш, Машенька отказала в определенном положении. Жахнем? Короче, вместе с тобой же. Я начинаю стрелять, я просто прикрываю, чтобы по тебе никто не стрелял. О, попали! Чим займаєшся? Старший науковий співробітник Національної заповідної Хортиці. Власне кажучи, ми зараз знаходимося на східних кордонах Кальмарської паланки. Це одна з областей війська Запорозького низового, яку я бороню на практиці. 79-ка веде вас, сказати більше нічого. Да. Правий сектор, слава Україні. Львів, ага. Кобра. Тут мої побратими ще з Майдану. Разом і до кінця. Тучи ще до перемоги. А що з хавчиком? Що їсти тут? Що знайдеш на етажах цього? Там внизу, то чуєш? Ну там внизу, де... Там, де ти, ну, ти нам шоколадку додавав. Ага. Там що знайдеш, там до хрена чого є. Там консерви, сухпай, хліб. Коротше, треба шукати. Там воно все там. А от і сладеньке. Подарки від наших дітей для сепарів. Ну все, Інус, сипай, зараз мені ще обід буде просто. Ага, давай, целуй. Ага, давай, целуй. Ось така брехня щодня. Я за пару днів це йду нормально. Ні, якщо все нормально, ми вас вернемо обратно. Тому що там візія виявляється в течінні. Давай. І далі, ну, ми почали зачищати назад перший, другий, третій поверх. Ми їх зачистили нормально, все без потерь. Але коли вийшли танки їхні, блін, два танки з різних цих, і почали глушити. Хай заїде в ангар. Вони не заїде. Вон він на нас уже навішує. Коли 9 годин йшов перший бій, дійсно дуже багато було від танків постраждалих. Я просто зрозумів, що я можу допомогти як санітар більше, ніж як стрілець.
72 на рашка повний. Як медик допомагав, набивав боєкомплект, коли треба підміняв хлопців, прикривав. Пішли, допомогли витягнути деньги, потім теж тягнули ще одного 300-го і мого друга. Ми провіжі. Прибіть двері. Все, вже можна йти. Пацани, бігом. Бігом. Вийшли. Як справжній патріот і українець, він загинув, виносячи пораненого. Ми з ним взяли на ноші хлопаку, якого привалило від танкового удару. В нього виявився перелом тазу і несли його з другого поверху. Прикривай! Коли прибігали цю драбину, ці сходи, я забіг. Данді занесли, і в цей момент відбувся вибух. І ми очуняли, а вже під скельтом калюжа крові. Тихо! Тихо! Все, давай на живот як-небудь, можеш? Вини, на це, на спину. Тримай. Дихтарик, треба ще один? Ногу поможи йому перекинути. Давай. Три, чотири, перевертайся. Перевертайся, я буду плавно. Плавно. Руку хоч поцяла? Так, підсунь туди трошки. Так, відійди, відійди. Акуратно на спину. На спину ще кровотечі не вмір. Нормально, кровотечі не дуже. Бінт не просякнутий. Сука, але треба, блядь, викликати. Евакуацію. Капає. Капає. Ти засинай, чуєш? Іде, ні? Капає, капає. Це сильно. Три хвилини ми намагалися боротися за його життя, але просто там були пошкоджені і дихальні шляхи, і все. Але він відійшов дійсно як справжній воїн. Всі цілі, хлопці! Обізвали, всі цілі! Позитив єдиний в тому, що ми виявилися, що готові відстоювати те, що для нас є рідним, ми готові захищати те, що для нас є важливе, те, що є святе. Оце, мабуть, найбільший позитив, що наші вороги не чекали від нас готовності воювати. Наші вороги не чекали від нас готовності віддавати своє найцінніше. І от зараз війна нам просто відкриває очі. Це от такий якби побічний позитивний ефект насправді того, що відбувається. У аеропорт є сенс тримати. Ну і було би дуже бажано, щоб його власне розглядали як плацдарм для наступу на Донецьк. Бо Донецьк шляхом мінських переговорів ми не звільнимо ніколи. Що це такі в солдатській формі? Ні з того, ні з сього, шум, гам. З нового терміналу поприбігали всі танкісти, збилися в одну кучу, яких не годно було розігнати тільки криком і, можна сказати, чуть не за барки, щоб порозбігалися, зайняли кругову оборону і заявили, що новий термінал зданий. Віктор, ситуація вибили з одного етажа, бля. У мене осталось 6 чоловік, третій, бля, використовуємо сюди до люба. І, блядь, нульовой, пігін 200-й, блядь. Пішов пускати снайперів на парол. Напоролся, їх там так 5, казало, блядь. Ось я ще 20, може, без гуї. Там тут жопа ще через час. Снимать. Маю дуже. Я вижу, а ви де? Ми в старом, десь на терміналі. В старом, біжи сюди, біло. Так там техніка. Пацани, танки робочі, там техніка. Да, пеня застрелили нас. Там склади оружия. Якщо вони влуплять по-старому, ми протримаємось максимум полчаса. Да, і якщо цей, тобто, давайте, контакт 2-3 хвилини, якщо що, то ми витягуємося самостійно, не будемо нікого чекати, бо втратимо час і вони виб'ють нас просто вообще. Вразило, що Богема, він є актер, і то дуже хороший актер. Він заставив всіх повірити, що він дуже сильний воєначальник
і всі дуже за ним потягнули. Ну, реально він зробив неможливе, нереальне на перший погляд. Так от іменно ж там оружие ГС, треба туди вертатися. Надо. А там все, йопта. Так от іменно, погнали, блядь, пацани. Погнали, блядь, що тут? Зібрались дві команди, правий сектор. Я помню. Командир. Правый сектор сюда, сколько бойцов тут зараз є? Не оголяем, залишаем на позициях и пробиваемся, блядь. Так, слева, правый сектор с правой стороны. Погнали. Мишек попередьте, блядь. Так, на прикрытие, сука. Вояки, бля, погнали! Вояки, погнали, бля! Вони не відступили, блядь. Вони зараз зі мною прийшли сюди назад. Новий термінал, ми його забрали. Коротше, якби це, ми тримаємо і чекаємо підмогу. Ми все одно тримаємо новий термінал. Ніхто нікуди не відійшов, ми назад вернули, все. Що за кипіш? Зайняли кругову оборону! Сюди, стоять! Хто б залишив вихід цей? Боєць! Богему я знаю не так багато. Чесно говорячи, з певною недовірою поставився. Творча людина, що ж він тут може аж так повоювати. Але волею обставин так склалося, що він попав на передову, почав себе дуже адекватно проявляти як людина, яка вміє і запалити, і повести, і контролювати ситуацію. Ну і відповідно попав в аеропорт. Так, стоїмо тут, я командиру дам цю обувь. Заховайтесь нормально, за стол пройде. Дружище, куди ти позицію? Бомб займи позицію, все нормально. За стоп, щоб тебе не посікло, поняв? Ти теж, друг. Заходимо. Отут по елеватору. Да. З нашого приміщення сюди лестниця. Ось тут пролом в стіні. Да. Ось тут, да. В цьому місці. А тут вообще входа нету, тут на улицу выход, смотри. Правильно, да. Чисто. Мы заходим сюда. Вот дивимся уважно, что тут находится. Команда приходит сверху. Я зрозумів, что это найбезпосередній ваш командир. Короче, ребят, что нам треба зробити? Медведь, медведь, карандашики надо, надо карандашики. Да, без тех, что вчера увезли, привез. Больше. Вообще. Да побольше надо, побольше. Десяточка два надо. Надо закрепиться хорошо, как принял. Место, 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 есть прием. Да места хватает, мы на месте не сидим, продвигаемся, как принял. Пока не могу сказать, пока не могу, нет инши. Я принял тебя, медведь.
Сейчас готовлю людей и экипирую. Чтобы они были в полной готовности, мы спускаемся вниз, чистим эту всю срань. Відкриття, яке для мене особисто стало майже откровенням, це слова нашого капелана про те, що можна робити що завгодно, аби не було ненависті в серці. А з любов'ю можна робити. Не те, що можна, а треба робити. З любові до землі, з любові до людей, з любові. І це ключова, мені здається, відмінність тих, хто воює проти нас, і нас. Ви втроєм. Зараз держите сектор, сектор нашого відходу. Тільки смотрите акуратно, ми будемо повертатися обратно, щоб ви нас не пострілили. Ясно? Кожен сам для себе определив місце укриття, закріпились, наблюдаємо. Первыми не валим. Если видим визуально явно противник, валим на поражение. Все остальные ремень максимум растянуть и автомат на шею. Все, погнали. Один человек. Один сюда с автоматом. Давай, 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 давай. И позиция. Может, он зашел из-за угла с этого здания. Поднимаемся на третий, сверху самого зайдем. Люди, які попадають в ці екстремальні ситуації, тут уже немає розділення, хто з якої бригади, хто звідки, хто як. Рука взривається. Є одна сім'я, а от один колектив, от велике справді братство, яке разом воює, разом спить, разом їсть, один одного підтримує. Все нормально, значить нам не вийдуть просто. І тут або ви разом виживаєте, або всіх по окремості розстріляють. Кожна людина вибирає свій шлях. Це мільйони шляхів. І людина, яка вибирає шляхи, якими ходить, вона, тобто, відповідно вона отримує те, що на тих дорогах.
дуже добре, що відправили до траси, погрузили в бетер, віддали врачам і вернули знову на позицію. Ой, слава Богу, я вже тут так замуждувався валятись, капець. Хотів передати координати снайпера, щоб накрили мінометами, та перейшов з однієї сторони в другу. Пішла ж плашмя йому в плече. Дуже добре видно, куди вона війшла боком. Оце так виглядає. І вона так в мене поперек в спині стирчала і не достало до артерії, вона там знаходиться також поряд. Угу. Так? Не достало, не пройшло через лопатку, не роздробило її. Я взагалі такий доволі. Обділився легким іспугом. Так що, я доволі. Так як почуваюся себе нікчемно. Та вважайте, що там уже лежить. Я? Та ні, в мене все нормально, все добре, я себе. Та он же ж там все в крові, ти що? У мене вже там все засохло. А, ух ти, йо-моє. Нічого собі як протекло. Я перепрошую. А можна подивитися? Ліні не бачу. Лежу собі так маленько. Треба, щоб не дуже сильно ще лягати. Десь спочатку на цьому, на базі. Ну там нічого не було. Я вже люблю Донбас. Тверде переконання, що все-таки ця війна – це не є священна війна, що це не є Божа справа, що це насправді, ну, якби, реванш зла. Тобто зло просто старається взяти реванш, доробити свою справу. Йде процес. Насправді йде такий болючий процес наступу злого всього. І він проєктується просто зараз на Україні, але він рухається по всьому світу. Взривач? Да. Йдемо, повзриваємося нафіг. Час ще не пройшло. Плюс. Независимо от задач, каждого нашего подключай тролля. Вставляете в гнездо. Теперь один загорелась. Да. Она готова. Нажимаете кнопку взрыв. Да. Раз. Бах. Бля, слухай, це капець, блін, ребята. Типу, а що ви такі загорівші? Куди літали? Типу, ви звідки? З аеропорта? Куди літали? Бора-бора. У них йде якась така система. У них немає поставленої задачі. Так. Вони не знають, що їм робити. Їх туди викинули, сказали тримати, будьте там до 16 числа. Де бути? Що робити їм? Як сидіти? Вони сидять. Ні, ну просто, а ви що не знали, що воно так насправді? Ну, ні, знали, але не хотілося переконуватися. Ну, бляха-муха, тоді, блін. Ми не могли повірити, що настільки. Реально, пацани в тій кількості, які зараз тут знаходяться, вони не витримають цей хвилеподібних атак, тому що там нема кому їх витримувати. Нам треба максимально, от навіть тих людей, яких ми відправили туди, щоб вони вижили. Знаєте, з одного боку ви, блін, в моїх очах безмежні молодці, а з другого мене дуже засмучуєте. Ми втрачаємо загальну. Ви втратили взагалі суть, якого хрена ви сюди приїхали. Я розумію. Ну тепер це вже стало особистим. Зачекай, ти чого приїхав, коли війна стала особистою? Я хочу виграти цю війну. Я а ти хочеш виграти бій з аеропорту, не війну, блін. Розумієш, не можна аеропортом виграти війну, блін. Армію можна виграти війну, розумієш? Просто нам. І ще не всі вернемось. Знаєш, блядь, чого ви не вертаєтеся живими, блядь?
не знаю. А я скажу чого, то що ви бавитеся, блядь. Ви поїхали, вас заклинуло, блядь, тому що ви дві герої, блядь. Це не героїзм, блядь. Героїзм — це, блядь, лишитися живими, блядь, дожити, виховати дітей у цьому всьому дерьмі, блядь, українцями, розумієш? Оце, блядь, героїзм, блядь. Хлопці, героїзм би був, якби там та ситуація щось змінила, блядь, розумієте? Ви поїхали, блядь, Counter-Strike грати, блядь, але правдивий, розумієш? І коли вас завалять там, я ніколи не поясню, блядь, ні твої малі, блядь, нікого хіра тебе там завалили, ні твої, блядь, бо там немає за що. Це не істерика, блядь. Але героїка, якщо ми лишимося живими і зробимо цю гробану армію українську, розумієш, блядь? Не зроблять ці генерали, які 20 років, блядь, крали, блядь, купували, блядь, собі звання, погони. Вони не зроблять її. Вони не навчуть тих пацанів, вони їм навіть завдання не поставлять. Пацани, героїка, блядь, це зробити цю армію, блядь, і виграти цю війну, блядь. «24-й день на бой. Дай, будь ласка, мені прізвище, ім'я по батькові, дату народження і прописку». «Оля! Слышу. А, скали назад ще? Вітаю. Говорите. Два тіла привезли. Зато. Молодий пацан один. Той обіцяв, каже, поїдемо до мене в гості. Це тяжко. Тяжко. Можливо. Дідусь. Вони поїхали двоє, їм з машини нічого не залишилося. Вони подірвали десь на трьох, на чотирьох мінах. Другий 1995-го. Як буде на носілках, то подивимося, щоб нічого не це не підірвало. Тепер туди, тягніть просто. Слава Україні! Героям слава! Яночка, привіт. Дивись, сонце, зараз я їду в Красноармійськ, у нас 2/200. О, бляха-муха. Ну я там лежаче місце, там собі можеш лежати, знімати. Та ні, мені сидіти краще буде. Приємно, коли жінка штани засипає. Оце що б моя дружина сказала на то. Все, дякую вам. Слава Україні. Героям. Героям слава. Дякую вам. Коротше, дивіться, я зараз під'їжджаю до бази, просто зберіться всі докупи через 10 хвилин до першого корпусу. Я буду і з вами поговорю. І розкажу, що і як робити. Дружина, мати, нервується. Батько нормально все сприймає. Батько патріот і адекватна людина. Тут ліворуч. Ліворуч. Батько. Андрійович, привіт. Дорогуєчка.
А мама не знає? Знає.